Друзі, всім привіт від Київ Дефендерс. Сьогодні ми зустрілися з нашим класним другом, з Валерієм, позивний Сонечко. Він є військовим медиком. І сьогодні ми зможемо позадавати ті питання, які давно нас турбують, для того, щоб краще розуміти, яка ситуація відбувається зараз на лінії фронту і як працюють наші хлопці, наші медики. Скажіть, будь ласка, як проходять етапи евакуації? Ну, в першу чергу, допомога надається на полі бою, на місці поранення, шляхом самозахисту. Після цього проводиться евакуація з червоної зони в зони враження ворожим вогнем, кудись у більш-менш безпечне місце. Так називаємо поляни збору поранених, щілини збору поранених, десь метрів 500 з полі бою до кілометра. Там проводиться накопичення, сортування поранених, надання більш висококваліфікованої медичної допомоги. Є така думка, що швидка доїжджає до стабпункту, забирає там пораненого і везе його в шпиталь. Так, це також є ланка медиваку, але цей поранений вже в стабілізаційному пункті. Ми надали первинну високоспеціалізовану допомогу. Там є торакальні хірурги, там є судинні хірурги. Він вже стабільний, скажімо так. На цьому етапі його життю майже нічого не загрожує, він вже, скажімо, кровотеча зупинена, вена поставлена, первинні там операції, там ампутація проведена, це також. А потім везуть в шпиталь і далі там з одного шпиталю в інший. Ви бачите за нами оцю класну автівку. Це автівка Mitsubishi L400, яка працює на те, щоб рятувати життя наших поранених, наших бійців. Чому саме така має бути машина? Ну, не саме таке бажано такого плану, в першу чергу це прохідність. Нам необхідні високопрохідні машини, тому що ми рухаємось по тих ділянках, де не або знищені дороги, або їх немає. Це вдоль посадок, це з пропахані поля, прокладені по замінованим полям проходи, трави. Ну, плюс, коли настає негода, то, скажімо, ґрунт дуже важкий стояв для прохідності. Угу. Це бажано, щоб були повнопривідні автівки, це або пікапи, джипи. Ну, особисто мені дуже сподобалося як бусі, тому що вона ще закрита, то можна працювати зручно всередині. Скажіть, які ще важливі функції мають бути в цій машині, щоб вона могла виконувати свої задачі? Перше, це вона повинна не підвестися, тобто вона повинна бути надійна. Угу. Я повинен бути певний, що вона не заглохне посеред шляху, що вона не гдавалася колесо, вона не перелалася. Основне – це надія, це впевненість. Угу. Тужний двигун, ну, високий клірінс бажано, 4x4 привід. Ну, вантажопідйомність ролі особливої не грає. Скільки потрібно таких автівок для нормального функціонування? Не можна назвати конкретну цифру, тому що не, скажімо, втрачаються, вони попадають в ДТП, вони вражаються ворожим вогнем. Яка б не була якісна машина, якщо вона їде на швидкості на достатньо великій, по бездоріжжю, по ямам, по вибоїнам мін, деревам, то вона ламається рано чи пізно. Та тут задній лонжерон можу показати, що відбулося при наїзді на невеличку воронку. Він просто перевернувся по плану. Тобто важливо, щоб була справна, скажімо так, потужна, повнопривідна і рамний кузов. Це одне з, ну, мабуть, або рамний, або напіврозрізна рама, бо вона має високу міцність на скручування. Таке селак його функція бути швидким, непомітним і бажано хоч трошки броньованим. Ну, віддалі це броне автомобілі гусеничні, але у нас не вистачає просто ресурсів, тому що вся закордонна техніка є пріоритетною цілею. І як тільки гусянка з'являється в полі зору противника, вони не жаліють абсолютно ніяких сил, вплоть до того, що авіація може скинути на той бідний бронетранспортер там або бомбу, просто тому що це західна техніка. І за цього ми використовуємо в основному це, ну, пікапи зазвичай машини або машини підвищеної прохідності. Машини такого плану — це одна з найкращих. Це не броньовані варіанти. Якщо броньовики, то це М113. Типу Бредлі, це ідеальний варіант. Скажіть, будь ласка, який ви маєте бойовий досвід? Чи як це правильно назвати, досвід? Я, наскільки пам'ятаю, ви не з 22-го року, так? Ну, до 22-го року ще був мобілізований, третя хвиля мобілізації. Служба в Збройних силах України півтора року. Медиком, лікарем. І спочатку він
третього дня війни також була в Угу. А що саме вас мотивувало піти знову повернутися на фронт? Наявність ворога під моїм будинком. Вони були поряд. Угу. Ну і розуміння того, що вони прийшли нас не завойовувати, а знищувати. Це для мене це було очевидно. Угу. Ну, як потім показала практика, Ірпеня, Бучі, Ізюма, то все вірно зробив. Все точно. І вам за це велика шана і вічна вдячність. Зараз нам пройшло досить багато часу з моменту початку повномасштабного вторгнення. Чи відчуваєте ви втому, там, втрату якогось ресурсу на те, щоб робити свої задачі? Так, ну, можливості людського організму не безмежні. Потрібно відпочивати, але знання того, що хлопці весь цей час знаходяться ще більш скрутних становищ, то я розумію, що я не маю права на отримати про відпочинок і про те, щоб треба працювати роботу. Чи є у вас відчуття, що тил, ну, волонтери, люди допомагають, що вони підтримують, чи нема у вас відчуття, що там у вас були, інколи так буває? Чуєш таке слово? Ви знаєте, я, скажімо, користуюся ресурсами не волонтерських, коли залучаються або мої приятелі, або друзі, або знайомі мені люди. Я, скажімо, стараюся не експлуатувати занадто їх можливості, тому все, що я прошу, зазвичай мені не дають. Бо я мало прошу, або рідко прошу. Окей. Скажіть ще коротко, які найбільші потреби є зараз, можливо, там з медичного, з автівки, само собою, так, можливо, ще якісь? Мінометні міни великого каліба треба, дуже номінація потрібна. Насправді, так, да. Це автівки, в першу чергу, бо це витратний матеріал, вони дуже швидко втрачають ресурс. Друге, це FPV-дрони. Необхідна допомога більше FPV-дронів. Зараз цьому приділяється більше уваги, але на мій погляд недостатньо. Це найдешевший спосіб разити ворога. Навіть $500, на $500-$700, який вартує звичайна FPV-шка, вона може вразити танк, який коштує декілька мільйонів. Навіть одному кацапи життя, воно, мені здається, дрон вартує $500, щоб на одному кацапи стане більше. Окей, клас. Ну і тоді останнє питання. Яка ваша мрія? Клас, дякую дуже. Обов'язково це буде, ми намагатимемось допомагати як можна більше для того, щоб вам було як можна легше робити вашу роботу. Дуже дякую. Вам дякую дуже. Дякую. Тоді, друзі, ви почули, да, все це необхідно для того, щоб рятувати життя наших поранених бійців, які прямо зараз виборюють нашу українську державність і нашу свободу. Ми заздалегідь вдячні всім, хто підтримує наш проект. Ми вдячні нашому другу Олександру Барбі, який з Німеччини, який допомагає нам невпинно. Вдячні вам заздалегідь і тримаємось разом. Дякуємо. Все буде Україна. Все буде Україна.